Файний ранок продовжується. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. У передноворічні дні студенти студентський театр Тернопільського музичного коледжу імені Соломії Крушельницької пропонує тернополянам поринути в атмосферу всесвітньо відомого мюзиклу «Привид опери». Тому сьогодні хлопці і дівчата до нас прийшли, аби детальніше розказати про цю ініціативу. Так, у нас в гостях ініціатор, організатор, більш детальніше, Олена Сича, ініціатор, організатор мюзиклу «Доброго раночку», Антон Драгомерецький, диригент студентського симфонічного оркестру, так, і також Ігор Гуселюк, виконавець головної ролі мюзиклу «Доброго ранку». Раді вас тут бачити. Отож, звідки виникла ідея, власне, саме така, в якій інтерпретації ви її подаєте? Ну, ідея почалася з того, що я ще далеке 5 років тому, мабуть, подивилася вперше постановку «Привида опери» 2001 року, ще в головній ролі з Джерардом Батлером. І ще тоді я подумала, було би класно щось таке зробити. Але я ще була маленька, ще вчилась в музичній школі. Ще ніхто не міг підтримати так, вашу ідею. Ніхто не міг підтримати. Але тут вже було трохи більше можливостей. І я розповіла про цю ідею заступнику по виховній роботі директора Романюк Ірині Вікторівні. І вона сказала, шукай людей, знайдеш людей, будемо робити. А чим саме став для тебе цей мюзикл сакральний? Чому саме його ти вибрала? Хіба ти не бачила інших ще? Звичайно, я бачила інші. Але чим саме цей особливий для тебе? Чому такий вибір був? Мабуть, на мене справила враження перша постановка, а потім вже згодом я купила ще роман Гастона Леру, оригінальний, і вже після прочитання... Ви вже повноцінно вивчите це питання? Так. І от після прочитання роману я ще більше цим захопилася, і вже в мене не було вибору, я мусила це вже зробити. Так, щоб більше бути яснішим для наших глядачів, так, давайте отак в двох словах розкажете, про що цей мюзикл. Без спойлерів, так, але «Привид, так сюжет». «Привид опери». Ні, він всім відомий, всі ми так могли його бачити, так, це саме Великобританія чи Італія? Хто є автор? А, Франція. Як Франція? Серйозно? Ну, там розповідається про Францію. Розповідається про Францію, але Великобританія. Так. Автори. От що, розкажіть трішки більше про сюжет, можливо, для тих людей, які не знають про нього, але сьогодні вирішили долучитися до високого мистецтва разом з вами. Ну, в основі трикутник. Трикутник любовний. Частково любовний, частково психологічний, тому тут якраз між головними героями, між привидом і між Крістіною дуже не дуже дивний. Крістіною, то не я. Між привидом і Крістіною дуже дивні стосунки. Це не можна назвати до кінця любов'ю, але й не можна до кінця дружніми стосунками назвати. Це ніби середнє щось. Це як залежність від людини. Від якої... Тому ти зазначила, що це ще психологічний так тут момент є. А чи змінювала ви щось в сюжеті? Можливо, додавали якісь елементи сучасності? Ми знаємо, що він в скороченому варіанті буде, так? Скорочений. Які моменти ви забрали, які, можливо, додали? В нас буде 7 номерів саме з мюзиклу. І щоб розказати повністю історію, в нас буде між номерами виступ читця. Нібито автора Гастона Леру, який сам зійшов до нас і розповідає цю історію. І в цьому якраз буде новинка, оскільки такого не було в мюзиклі. Ну, але ми не маємо змоги поставити весь мюзикл. Можливо, згодом в наступних проєктах вже так. Друга серія. А скільки учасників налічуватиме саме мюзикл на сцені? 33. 33. Це багато. А яким чином відбувався відбір? Це, може, кастинг був чи... Ну, ми, музиканти, дуже загружені люди. Ми від ранку до вечора в коледжі, і перше моє запитання було, чи ти хочеш брати в цьому участь, бо мені треба бачити зацікавлення, іскру в очах. Так. І от якщо я бачила це в людини, я казала, все, ти маєш бути в мене. Тобто 33 зголосилося, так пройшло. Яким чином відбувалися репетиції, чи важко акторам було вжитися в свою роль? Трішки про це. Зокрема, про це може розказати головний актор. Ну, власне, це для нас перший досвід, бо ми ніколи не грали мюзикли, не грали, але
Ну, вдало проходили репетиції, власне... Всі приходили вчасно. Приходили вчасно завдяки роботі режисера, постановщика, ідейного натхненника. Так, то проходили прекрасно репетиції і, здається мені, що тернополянам сподобається. Я от знаю, що диригент відповідає практично за все. Так, от це є та от основна людина. От в разі щось не так, диригент не прийде, все. Тому він сьогодні відзначився шкарпетками такими. Я не буду піднімати, щось бачили дуже таке. Нині наш уже відеооператор встиг їх зазнимкувати. Отож, розкажи про свою роботу в цьому мюзиклі, які труднощі виникали і так далі. Ох, та моя робота трошки важка. Угу. Чому вона полягає? Почнемо з того, ну як сказати, я ж по професії я не симфонічний диригент, я хоровий диригент. Угу. І то для мене такий перший досвід такий важкий, але як Оленка казала, ну, вона до мене спочатку підійшла. Я сказав, ну добре, кажу, мені то цікаво, я можу попробувати. Вона каже, а ти зможеш? Кажу, ну якщо сильно постаратись, то можна, якщо хотіти, можна зробити так, все, власне, можна зробити все, так. Угу. І от я, наскільки я то можу, настільки це і виконую. Угу. Скільки проходила, як довго проходив той час, відколи ти почав, і зараз уже впевнено можеш казати, що ти готовий виступати, так і, власне, допомагати іншим виступати. У нас дуже короткий срок. Так, коли почали готуватися. Ідея взагалі вже була задокументована, скажімо так, на початку лютого. Не лютого, а листопада. Угу. І якраз вже з 10-х часів листопада у нас почалися репетиції. І по сьогодні. Регулярні, так. Угу. І скільки репетицій було, встигнули? Ми не рахували, бо це досить багато. Майже кожен день. А от коли можна буде побачити саме ось цей мюзикл? 28 грудня в залі обласної філармонії на 18:30. Так, ви сказали, що ви скоротили цей мюзикл від оригіналу. На скільки час, скільки він буде тривати? Ну, в оригіналі мюзикл триває, якщо я не помиляюсь, близько 2 годин. Ми скоротили до годину 50. Ні, в нас буде приблизно 1:10, можливо, 1:15. Не встигнуть втомитися, тому що такий захопливий сюжет. Так, я сподіваюся, що захочеться. Знаємо, що постановка мюзиклу англійською мовою, ви все-таки вирішили зберегти цю оригінальність, так? Так, в нас будуть паралельно йти субтитри українською. А де вони будуть йти? А це не секрет. Це будуть люди ходити з плакатами. Антон буде обертатися, покажете табличку скоро. Ще одна робота для диригента. А що стосовно костюмів? Шили спеціально чи брали на прокат? В нас на прокат костюм. Прокат, все недостатньо у нас коштів, щоб шити прямо на замовлення. Стосовно коштів, знаємо, що зібрані кошти підуть на розвиток студентського театру. Розкажіть, як довго існує цей театр і чим він уже може славитися, похизуватися? Похизуватися ще поки що нічим не можемо, бо він якраз також був створений спеціально для постановки цієї. Класно. Але в планах вже є декілька проєктів, які хотілося б реалізувати, тому ми дуже сподіваємося, що нас підтримують. А от які проекти? Так, тихесенько нам скажіть. Це теж мюзикл. Це теж мюзикл? Теж мюзикл, тільки я планую вже в повній постановці. Класно. Хотілося б. Надіюсь, що це... Які у вас очікування від мюзиклу? От як думаєте, скільки людей прийде? Думаю, що хоча б, щоб було 70% залу заповнено. Хоча б 700, так? Нам би вистачить. Ну, в філармонії не знаю, чи вмістяться. Аншлаг. На вулиці. Витки вже ви маєте, так? Роздаєте, активно долучаються. Я знаю, що у вас є група у Фейсбуку. Можете звернутися до наших телеглядачів, аби так проанонсувати, аби вони зрозуміли, куди і де можна буде знайти ці квитки. Так, група в нас існує в Фейсбуці. Якщо не помиляюсь, в нас є і подія, поширена в нас і на сторінці коледжу. Запрошення можна придбати в нас також в коледжі, в заступника по виховній роботі Романюк Ірини Вікторівни. Ну, запрошення в нас платні, це, як вже сказали, це благодійний внесок для розвитку театру, оскільки будь-який проєкт тягне за собою будь-які матеріальні витрати. Так як це благодійний проєкт, а скільки буде вартувати квиток?
59 гривень. І ці кошти будуть спрямовані на самостоїнський театр. Клас. Ну що ж, і вам, Миколай, також приніс подарунок. Миколай, дякуємо. Прекрасно. Дякуємо. Запрошуємо вас. Класно. Будемо дуже раді вас. Можливо, знімемо навіть сюжет для телеглядачів, для тих, хто не встигне купити квиток або якимось чином складуться в них обставини. Все-таки разом сидимо, бачиш? Так. Не на 12-й ряд. Дякуємо вам за те, що завітали, за вашу роботу. Бажаємо вам справді для того, аби до вас завітало багато тернополян, їм сподобалося все, і аби ваш студентський театр процвітав, успіху йому і надалі більше проєктів. Миколай сьогодні був? Ні? То все прийде. Дякуємо вам, бажаємо хорошого та вдалого дня. Друзі, а ми продовжуємо далі. Файний ранок. Про одну подію поговорили. Далі пропонуємо вашій увазі інший список подій, на які варто чекати в Тернополі та Тернопільській області. Афіша у файному ранку.